Напруженою залишається обстановка в зоні АТО. Минулої доби поранили двох українських військових. Бойовики відкривали вогонь 16 разів, здебільшого на Донецькому та Приморському напрямках. Близько півночі вони активізувалися в районі Талаківки. Внаслідок обстрілу поранення отримав один боєць. На Луганщині з вечора ворожих ударів не зафіксовано, а сьогодні окупанти атакували українські позиції вже двічі.